Інформаційний вечір на п'ятому каналі продовжується. В цій частині нашого ефіру дійсно ексклюзивне інтерв'ю зараз буде, тому що не часто в ефіри ходять представники «Укроборонпрому», а сьогодні в мене в студії перший заступник генерального директора ДК «Укроборонпром» Сергій Омельченко. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Сергію, дякую, що ви з нами. Я, з вашого дозволу, зачитаю місію «Укроборонпрому», чим ви там займаєтеся. Отже, найперше, це найбільш повне задоволення потреб Збройних сил України і військових формувань новітними зразками техніки, зміцнення міжнародного авторитету України за рахунок зброї, яку робить «Укроборонпром», підвищення ролі вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Давайте з цього і починати. Багато техніки робите для української армії. Якщо у відсотках, скільки робить державне підприємство «Укроборонпром», скільки інші приватні, інші компанії, які працюють на території України? Якщо взяти статистику цього року, то державний концерн «Укроборонпром» трошечки більше половини техніки і різного роду озброєння для наших Збройних сил поставив до бойового чергування. На вашу думку, це нормальний паритет? Так і має бути? Чи все-таки у вас більші апетити і хочеться цей ринок трошечки більше освоювати? «Укроборонпром» є, звичайно, підприємством, яке має збільшувати свої прибутки і розширювати ринки збуту. Але в той же час ми розуміємо, що є компанії в Україні, і дуже швидко які розвиваються, які можуть запропонувати кращий, можливо, продукт, ніж у нас. І наразі протягом цього року керівництво державного концерну «Укроборонпром» здійснило, на наш погляд, зміну абсолютно парадігми співіснування з приватним сектором. Ми започаткували повну кооперацію. І вже зараз ми спільно виробляємо деякі види озброєння. Тобто високо якісь технологічні речі, які не може зробити «Укроборонпром», ваше підприємство, ви співпрацюєте, або навпаки, не буду вас ображати. Технологічні речі, які виробляє «Укроборонпром», ми постачаємо до... Були в мене представники в студії Ліги оборонних підприємств України і говорили, що їм би хотілося, щоб державне замовлення, їм також перепадав пиріг цього державного замовлення, коли держава фінансує виготовлення зброї. От що ви скажете? І наскільки зараз цей розподіл є справедливим, зважаючи на те, що державне оборонне замовлення заплановане до кінця 2020 року, наскільки я знаю? На наш погляд, зараз процедури виглядають таким чином, що ми можемо забезпечити рівномірний і справедливий розподіл державного оборонного замовлення. Звичайно, взяти участь у державному оборонному замовленні потребує зусиль від підприємства. Для державного концерну це більш звична процедура, і ми більше підготовлені навіть просто організаційно до такої роботи. Тому на деяких етапах приватним підприємствам складно стартувати і в державному оборонному замовленні. Але зараз ми їм допомагаємо в цьому. Тому що ми впевнені, що в умовах російської агресії ми маємо об'єднувати зусилля, а не сперечатися щодо окремих замовлень. Якщо говорити не в відсотках, а в реальних цифрах, чи це може засекречена інформація, яка взагалі сума з державного бюджету йде на виготовлення зброї? Це секретна інформація? Ні, це не секретна інформація, вона статистично може бути визначена. І, в принципі, з усього оборонного бюджету в цьому році витрачено на озброєння і техніку близько 25-30%. Тобто інші видатки пішли на періодичні потреби Збройних сил і інших оборонних В інших країнах так само 20-30% від оборонних бюджетів іде на Все залежить від ситуації, в якій перебуває країна, і тих пріоритетів, які створює держава. Звичайно, зараз, оскільки у нас відбувається постійне коригування нашої діяльності із Міністерством оборони, ми, до речі, отримуємо дуже велику підтримку звідти, хоча у нас є і пункти, по яким ми маємо дискусії запеклі, і від Ради національної безпеки і оборони. Ця робота більш врівноважена. І ми впевнені, що в наступному році процент, той відсоток витрат, який буде спрямований на озброєння, військову техніку, а також на відновлення виробництва, буде більший. Що робить «Укроборонпром» найважливішого зараз озброєння для нашої армії? Ми можемо називати види озброєння, техніки, марки? Так, у нас були вироблені пріоритети, які були побудовані на тому, що саме зараз потребують наші військові на передовій. І тому ми сконцентрувалися на створенні протитанкових керованих комплексів різного формату, різної дистанції дії, які б
100% вражали броньовані цілі супротивника. Угу. Такими видами озброєння є системи керованих протитанкових ракет «Корсар», «Стугна», «Бар'єр». Вони на різних дистанціях мають можливість самостійного наведення ракети або за допомогою оператора на броньовану ціль її враження, 100% враження. Наприклад, та ж система «Корсар», вона була прийнята на озброєння лише рік тому. Вже зараз підприємства оборонпрому виробляють сотні ракет, які постачаються в серійному порядку до наших військових. Знаєте, от прийнято дискутувати на ту тему, що на початок війни українська армія була роззброєна, не було техніки. Що мали українські військові, то це з радянських зразків зброю. От. І за вашими оцінками, наскільки змінилася ситуація за ці 4 роки? Чи можна дати кваліфіковану оцінку, озброєна наша армія для тієї ситуації, яка є для військової ситуації, достойно чи ні? Завжди є місце до покращення. Але, звичайно, якщо взяти 2014 рік і нинішній стан, то покращення відбулося значне. Відбулася зміна техніки, її ремонт, модернізація протягом цих 4 років досить значна. Крім того, підприємства оборонпрому почали серійне виробництво нової техніки, принципово, яка до цього не вироблялася. Якої, наприклад? Таким прикладом може бути БТР-4. Цей БТР був прийнятий на озброєння в 2014 році. От ми зараз його показуємо чи ні? Так, він дуже схожий. Да, так. Дуже схожий. Да. Справа в тому, що якраз це дуже гарний приклад того, яким чином змінювався оборонно-промисловий комплекс і як ми реагували на зміни і потреби нашого війська. БТР-4 за цей час пережив більше сотні конструктивних змін, які з 2014 року вносилися в конструкцію, в системи управління вогнем. І зараз це машина, яка дійсно відповідає всім світовим стандартам для броньованої техніки такого класу. Наприклад, вона оснащена сучасним цифровим зв'язком, захищеним від зовнішніх впливів. Весь екіпаж є захищеним спеціальною бронею, яка... Спочатку ми закуповували сталі спеціальні від західних наших партнерів, але зараз вже ми можемо сказати, що ми випробували буквально щойно українську спеціальну сталь, яка не гірше і повністю захищає екіпаж всередині. Система управління вогнем відбувається автономно і дистанційно із захищеного корпусу. І та башта, яка пишаєтеся, безпосередньо... судячи да. з усього ви цією технікою. Час від часу ми в ефірах показуємо, як секретар РНБО Олександр Турчинов демонструє досягнення українського оборонно-промислового комплексу, запускає ракети. Це також, от зараз дивимося відео, дивіться, коментуйте, будь ласка. Ситуація така, що в основному РНБО показує технічні досягнення, які робить «Укроборонпром». Здебільшого так, тому що насправді ми включилися в роботу з створення ракетного щита нашої держави, оскільки в цьому напрямку «Укроборонпром» здійснював ще й таку амбітну ціль. Досягав я саме заміна комплектуючих, які раніше ніколи не вироблялися в Україні, і ми не мали можливості виробляти нову ракетну зброю без участі тих деталей і елементів, які вироблялися державою-агресором. І ми, звичайно, повністю відмовилися від таких постачань і налагодили їх виробництво або у себе на підприємствах, або закуповуємо у постачальників з наших союзників західних держав. І зараз ми можемо сказати, що ми максимально замінили такі для нас критичні позиції і перейшли вже до стадії, коли ми обираємо з тих постачальників, які в нас є, тих найкращих, які дають найкращу ціну і якість. І що стосується ракет, то дійсно це зброя, яка необхідна для нашої держави. Вона не тільки є ефективним засобом враження, але в той же час і стримуючим фактором. Тому що вона дозволяє забезпечувати захист на великих дистанціях. Скажіть, будь ласка, державне оборонне замовлення – засекречена інформація? Тобто ми можемо говорити тільки оптично, скільки,
чого і як, але достовірна інформація, вона не буде відкрита для загалу. Да. Поки що ситуація складається таким чином, що більшість позицій, які відображені в державному оборонному замовленні, є таємними. Це не тільки примха власників цієї інформації, якими є державні замовники, як то Міністерство оборони, внутрішніх справ, так і інше. Але здебільшого це вимоги законодавства, яке ми отримали в спадок від Радянського Союзу. На вашу думку, це нормально? Це не нормально, тому що це не дозволяє виробникам і створити конкурентне середовище і максимально задовольнити вимоги державного замовника. І можу собі уявити державне розуміють. Замовлення через систему ProZorro, техніки, яку робить Укроборонпром. Де тут межа компромісу? Наскільки може бути відкритою ця інформація? Звичайно, це дійсно дуже кумедно виглядає. І має бути баланс. На наш погляд, це таємним має бути замовлення техніки, яка є унікальною. Або властивості технічні чи тактичні цієї техніки є такими, що ніде не можна знайти в інших країнах чи аналогічні. Або, наприклад, це той напрямок військової оборонної роботи, який є чутливим з точки зору суспільної думки. Саме такі вироби і закупівлі мають бути втаємничені і під грифом секретно. Але, наприклад, закупівля шкарпеток, харчування і це, медичного обладнання, через систему ProZorro. Це має бути здійснюватися на конкурентних засадах. І навіть секретні закупівлі, ми вважаємо, мають здійснюватися на конкурентних засадах. Що продаєте іншим державам? Яким державам? Що користується найбільшим попитом з техніки, яку робить Укроборонпром? І скільки грошей бюджет приносить? Державний концерн продає свою вироблену техніку і озброєння в більше ніж 100 країн світу. За останній рік ми принесли в державний бюджет близько 3 мільярдів доларів. І це, звичайно, в порівнянні, можливо, з кимось і невеликі кошти, але для України це досить значний показник. І в цьому році я впевнений, що ми досягнемо приблизно таких самих результатів. Прогнозуємо збільшення своєї ефективності комерційної в майбутньому. Найбільшим попитом користується наша броньована техніка, а також послуги з модернізації техніки колишнього Радянського Союзу. Тобто ремонт. Ремонт і модернізація, але то є різні речі. Тому що якщо ми ремонтуємо, ми просто полагодили те, що вийшло з ладу. Але коли ми модернізуємо, ми надаємо старій техніці нові ознаки, нові технічні можливості. Що держава Україна не має права продавати з озброєння в інші країни? Пам'ятаєте? Я до тих скандалів з кольчугою колись, з частинами ракетних комплексів. Нещодавнє цей скандал, ну, він, звичайно, не підтверджений, але на поверхню це все спливало. Що не маємо продавати? Україна приєдналася до тих міжнародних законодавчих актів, які обмежують розповсюдження тих або інших видів озброєння. Але таких видів озброєння у нас наразі в самих немає. Ми відмовилися від ядерної зброї, відповідно її не продаємо, і наразі їх у нас сенсу такої робити зброї. Її не треба. Да, це питання вже політичного керівництва держави, але бути нормальним партнером в міжнародних стосунках, це і відповідальним партнером, це важливо, не обманюючи своїх сусідів. А що стосується процедур переміщення військової техніки, спеціального озброєння, то наразі впроваджені в державну систему експортного контролю ті процедури, які є прийнятними в світі. І, наприклад, спілкуючись з експертами НАТО або Сполучених Штатів, ми зараз бачимо, що наша система експортного контролю повністю відповідає західним стандартам унеможливлення незаконного переміщення зброї і чутливих військових технологій. Нещодавно була делегація з відвідинами Сполучених Штатів Америки, йшлося про високотехнологічну продукцію, зокрема в сфері радіоелектронної та протиповітряної техніки, що стосується там літальних апаратів, розвідувальних апаратів і так далі. Як пройшов цей візит, взагалі ви себе впевнено почуваєте разом з колегами зі Сполучених Штатів Америки? Тому що я десь підозрюю, що в них технології трішечки прогресивніші, ніж у нас. Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб обмінюватися цими технологіями, і якраз візит був
присвячений тому, щоб, по-перше, кожна сторона впевнилася в тому, що ми можемо бути надійними партнерами один одного. І Україна за ці декілька років продемонструвала, що вона розвивається, вона змінюється в частині оборонно-промислового комплексу. Я думаю, що абсолютно вірно було прийняти рішення політичним керівництвом нашої держави щодо підтримки максимальної оборонно-промислового комплексу не тільки в державному секторі, але й в приватному. І цей візит, до речі, також це зазначив, тому що делегація «Укроборонпрому» була не самостійною, а разом із представниками приватного сектору. Так само. Там мова йшла про якесь співфінансування на 250 мільйонів доларів. Чи це зовсім інша програма, яка звучить? Конгрес Сполучених Штатів затвердив 250 мільйонів доларів розмір бюджету для військової допомоги Україні. Ага. Розпорядником цих коштів є Пентагон. І наразі Міністерство оборони України, як відповідний візаві до Пентагону, створює перелік своїх бачень того, яким чином ці кошти можуть бути використані задля збільшення обороноздатності нашої держави. «Укроборонпром», звичайно, також буде задіяний в цій роботі, оскільки, наприклад, Притлагом такої програми є передача двох катерів «Айленд», класу «Айленд» до Військово-морських сил України. І «Укроборонпром» активно готується до технічного обслуговування і ремонту, і модернізації подальшої цих кораблів. Так само запланована передача фрегатів до українського війська, які мають нести відповідне бойове чергування в Азовському і Чорному морях. І з нашої точки зору це також той фронт робіт, який ми маємо освоїти. Для цього ми маємо перейняти технології, що були використані під час вироблення цих кораблів Сполученими Штатами, вміти застосовувати їх задля ремонту, модернізації. Катастрофічно часу не вистачає, півхвилини. Я читаю на вашому сайті, що у вас там і вакансії є відкриті для конструкторів, директорів. Про це ми не встигли поговорити. На жаль, це біда в тому, що ви рідко приходите в ефір. Треба частіше приходити і розказувати. Спасибі за інтерв'ю. Сергію Мельченко, перший заступник генерального директора «Укроборонпрому». Таким був понеділок. Мені було цікаво, сподіваюся, вам теж. До зустрічі завтра.